Одна з деталей, яких не вистачає для того, щоб зібрати автомобіль, коли його повернуть після фарбування, це шлейф керма, який стоїть всередині під кермом. І в 90% випадках, коли спрацьовує подушка безпеки, він виходить з ладу. В моєму випадку подушка спрацювала і мені треба зараз перевірити, чи є в автомобілі підігрів керма. Якщо є підігрів керма, то замовляємо один шлейф там, з додатковими ще роз'ємами. Якщо немає, то замовляємо звичайний.